Федина на прямому каналі виступає проти проведення виборів, бо в Україні політична цензура. Ми маємо розуміти, що в умовах воєнного стану, в умовах політичної цензури, наголошую, не воєнної, а політичної цензури, в умовах монополізації інформаційного простору, а також в умовах шаленої кількості руйнувань і релокації громадян України, які зараз просто фізично не зможуть проголосувати, ці вибори не є можливими і точно не будуть демократичними. І говорити, що демократія – це тільки вибори, це теж є величезна помилка. Мені би дуже хотілося, щоб також на рівні парламентської асамблеї Ради Європи піднімалося питання про свободу слова. Тому що те, що були виключені з ефірного цифрового мовлення три демократичних українських телеканали, які спочатку вторгнення заявили про тотальну єдність з владою, щоб боротися проти московського агресора. І так абсолютно погоджуюся з гостем студії, що на те не було жодних офіційних документів і жодних офіційних пояснень, це не демократія. От ці ти, вона сказала, три демократичних мас-медіа, телеканали, вона має на увазі прямий, на якому у нас п'ятий канал «Еспресо». Я вчора, знаєте, якого, от Тимур, ну скажи мені, ти знаєш, яка вчора головна новина в топі висіла цілий день на «Еспресо»? Розумію, куди поїхав Порошенко? Ні, там інше було, там когось же ж призучили. Офіційне звернення, значить, Костянтина Живаго до Михайла Ткача. Точно. Точно. Дуже важливо. Дуже важливо, вона в топі провисіла цілий день, тому що... Ну, клас. А я, повертаючись до виборів, це дуже цікаве питання, бо зараз вже йдуть розмови про те, будуть вибори чи восени, чи вони будуть навесні. Я вже там спілкуюсь з колегами, дехто вважає, що вони будуть восени, і що... Ну, коротше, я вам такі, знаєте, як чутки такі професійні, що американці... Знаєте, допоможуть визначити певний статус нам, який дозволить провести вибори восени. А якщо, можливо, є варіант, що проведуть навесні вибори. І це дуже цікавий момент, бо вона зараз сказала те, що сказав тиждень тому Порошенко. Він сказав, що в умовах, от вона прям процитувала. Ну, то понятно, то вона вкрує свого лідера. Але є один нюанс. За тиждень до того, як це сказав Порошенко, тобто за два тижні, як це сказала Федина, на каналі «П'ятий», який є одним з цих трьох каналів потужних, які належать Порошенку, який він визнав, що він йому належить, як ми всі знали. То він не приховував. Він не приховував, що він йому належить. З'явилась отака от новина, давайте подивимось. Захід давно вловив нотки повзучого київського авторитаризму. Команда Зеленського прагне зацементувати його владу на найближчі 5 років. Цю тезу підтвердив днями президент ПАРЄ Тіні Кокс. Ну, я вже не кажу тут про маніпуляцію, так? Захід вловив нотки повзучого авторитаризму, Зеленський намагається... В самому тексті цього взагалі немає. Але давайте подивимось текст, на який вони посилаються. В окремих представників на Заході є свій інтереси в припиненні вогню, в проведенні парламентських виборів в Україні. Про це є у статті «Війна і вибори. Яка перемога важливіше?». Це пише журналістка ЗН Інна Ведерникова. Але дивіться, значить, Зеленський прагне зацементувати владу, значить, і це повзучий авторитаризм. В другому абзаці. В окремих представників на Заході є свій інтерес в припиненні вогню і в проведенні парламентських виборів в Україні. Питання, до чого тут Зеленський? Ну, тут таке. Цю тезу підтвердив днями президент ПАРЄ Тіні Кокс, заявивши в інтерв'ю «Європейській правді», що Україна повинна провести вільні та чесні вибори навіть в умовах воєнного стану. Повертаємось на першу сторінку. Фіга. Захід давно ловив нотки повзучого київського авторитаризму. Команда Зеленського прагне зацементувати його владу на найближчі 5 років. Цю тезу підтвердив днями президент ПАРЄ Тіні Кокс. Тобто у нас повинно скластись враження, що Тіні Кокс, президент ПАРЄ, по суті заявив про те, що Зеленський намагається зацементувати свою владу, так, і стати диктатором. Але в другому скріншоті ми бачимо про те, що він каже, що Україна повинна провести вільні та чесні вибори навіть в умовах воєнного стану. Тобто, по суті... Щоб не зацементувати. Тобто, п'ятий канал каже про те, що президент ПАРЄ Тіні Кокс і окремі, значить, політики на Заході, вони хочуть допомогти Зеленському зацементувати владу. Я коли читав, я думаю, вони взагалі своїх читачів і глядачів вважають ідіотами. Ну, тобто, це ж не просто неприкрита маніпуляція, це просто, ну, це прям, ну, от взяти, от, скажіть мені, не гавкай. Не гавкай. Ти що мені, сука, і обізвав, знаєте? От, ну, от така от, з ніхіра просто. Давайте дочитаємо цей скрін, просто, щоб вже цікаво було. Попри заяву президента Володимира Зеленського про неможливість такого сценарію під час військового стану. Тобто Зеленський ще й заявив, що неможливий такий сценарій під час військового стану, але він хоче зацементувати владу. Тут Кокс, значить, цитата. Це не наше питання вказувати, як це зробити, але, звісно, Україна повинна організувати вільні, чесні вибори,
Кокс каже, що Україна повинна організувати вільні і чесні вибори, тому що це ваше зобов'язання за статутом Ради Європи. І, звісно, ви це зробите, підкреслив дипломат. І Кокс не самотній у своєму баченні. Що відбувається? Вони зранку, напевно, написали цю статтю. А ввечері приїхали рейтинги. Грішин іноді може мене звинувачувати, і я це визнаю, звинувачувати в тому, що я, ну, може, на якісь речі дивлюсь з урахуванням своїх симпатій, свого інтересу. Але мені здається, що отут, от в даній ситуації, це класична історія медіабрехні. Спекуляції і маніпуляції. Віталій Портніков вам пояснює, що Зеленський хоче зацементувати, і тому європейці, вловивши ці нотки, радять провести швиденько вибори, щоб він не встиг зацементувати. Але при тому, що якщо буде пояснити не Портніков, можна сказати, да, дійсно, він хоче зацементувати, тому вони кажуть, що він провів вибори і зараз захопив всю владу через вибори. Можна крутити, слухай, хороший. От я от хотів якраз питати, а як же ж тоді пояснити реакцію Федини? І ти так класно говорив. Реакцію Федини пояснити неможливо. Це правда. Ні на що, насправді. Тому що Федина живе в своєму світі. Вона досі вважає, що вона виступає на своїх концертах в районних домах культури. І перед нею сидять її глядачі, які її дуже люблять. І тому можна впарювати будь-яку дікуху. От, ну, вона співачка. Ну так. Ну, от. І вона себе так і веде, відповідно, як співачка районних будинків культури. Просто уявіть, я спочатку побачив це, так. І я прочитав цю новину всю, і я зачепився за неї саме з точки зору маніпуляції. Тобто я прочитав заголовок там про Кокса, потім прочитав тексти, такі, типу, ну бляха, що ви творите? І уяви собі мій ахер, просто ахер, коли я побачив заяву Порошенка, про те, що вибор, у мене є цей скріншот, я зараз не буду скидати, щоб я взяв у нього, він же ж там свої цитати, знаєте, викладає, як цей. По суті, це слово в слово те, що сказала Федина. От, проводити вибори під час війни небезпечно, оскільки це стане ударом для внутрішньої єдності. Петро Порошенко. Я такий, стоп, ви ж от, типа, сказали, що, от, і от, ви що, взагалі? Коротше, це просто я... Так от, ведуча прямого, в принципі, доволі притомна, каже їй, так от Зеленський ж сказав. Вона її перебиває і каже, типу, Зеленський сказав, що виборів не буде. І от як не вчухає Федина. Та, ну тут треба зауважити, що днями президент Володимир Зеленський сказав, що вибори можливі тільки через 90 днів після завершення воєнного стану, вочевидь, намагаючись поставити певну крапку у цій дискусії про вибори, яка справді була вже впродовж багатьох років. Він так заявив. Так. Наталко, знаєш, чому він тут заявив? Тому що я думаю, що вони дуже добре подивилися на нещодавні рейтинги і нерепрезентативні опитування, які проходять у соцмережах, де вказано на рейтинг потенційних слуг народу чи команди Зеленського. Зрозуміло. І я би хотіла остаточний. Найогидніше в цій історії. І я це розумію, тому що я колись працював керівником каналу, який належить іншій людині. Ну, тобто, є власник каналу, так? Є там гості, які приходять, ти от працюєш телеведучим. І Тимур працював напряму. Найогидніше в цій ситуації, що оці от Федини, Гончаренки, інші депутати від ЄС, і це питання до журналістів прямого і журналістів п'ятого. А вас не принижує, що вам отак от можуть заткнути рота? Тобто вони приходять як до себе додому. Вони приходять, от ваш ефір, журналісти п'ятого каналу, це унітаз для депутатів Європейської солідарності і, в принципі, друзів Порошенка. Вони приходять на вас, на теплих, ви їм так підігріли все, от знімають штани, сідають, а ви там внизу, отак от. Один ведучий там внизу, водичка булькає, а інший отут от на рулоні намотаний такий. От вони сідають, вибач, Сергій, я знаю, що ти офігенно візуалізуєш. І ви намагаєтесь сказати, слухайте, ми не просто якийсь там унітаз, який можна тут гадити. Ми, знаєте, у нас, ми журналісти, у нас є думка, ми справжній канал. Вони кажуть, унітаз, закрий свій рот, унітаз. Ну, ти що, не бачиш, це Федина. Вона прийшла, вона кент власника каналу, вона депутатка його партії. Тому сиди, ведуча, не вякай взагалі, своє хлібало оце от прикрий. Ти тут ніхто, якщо Федина захоче зараз, Маруся, чи як там тебе звуть, там, цю ведучу, як вона її назвала?
Вона зараз, от не дай Боже, ти, не дай Боже, ти, падлюка, в ефірі, щось задаш мені, якесь незручне питання, або не дай Боже, ти якось там не так себе поведеш. Я зараз Петю наберу, розумієш? Ти у мене зараз, вилетиш з роботи, а зараз військовий стан, ти хер собі де роботу знайдеш. Зрозуміла ти мене, паскуда. Тому сиди і слухай, що тобі каже тьотя депутат. Отак же ж воно і відбувається. То не дай Боже якийсь дискомфорт, блін.